над водієм рейндж-роверу. Оголошено перерву до 11 березня. Коронавірус лікарні номер 1. Медики організували навчання з відпрацювання дій в разі виявлення інфекції. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. У Центральному суді Миколаєва оголосили перерву до 11 березня у розгляді справи Дмитра Прокопенка, учасника дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула пасажирка маршрутного таксі. Про це повідомив речник Центрального суду Володимир Діденко. Судове засідання розпочалося о 16:15. Прокурорка Аліна Жиганурова вимагає застосувати запобіжний захід – тримання під вартою на строк 60 діб, оскільки існують ризики, що підозрюваний може скоїти повторне правопорушення. Наполягаємо на тому, що в діях підозрюваного є порушення пунктів правил, які стали причиною для того, що, на нашу думку, характеризує його як не дуже сумлінного водія, тому оскільки посвідчення водія залишилось у нього на руках, це дозволяє йому керувати транспортним засобом і в подальшому, оскільки такий характер водіння, який він проявив в цій ситуації, дозволяє думати, що порушення правил дорожнього руху можуть допущені ними в подальшому. Підозрюваний Дмитро Прокопенко каже, він не збирається приховуватись від слідства та готовий з ним співпрацювати. Готовий здати право. Я не було привітів ні в міліції. Я добропорядочний громадянин. Чому я можу заїжджати второй раз по вашому фону? Ну, я нічого не роблю такого. Ну, попав в дитину, ну, случилася така ситуація. Я готовий здати право, готовий сотрудничати з слідством. Якщо б я хотів біжати, біжав без місця ще ДТП. Я не вже без місця ДТП. Ніколи не вийшли там на обслідування, ні з больниці. Я не біжав вже на протяжении 2 тижнів. Чому я ще зараз можу збігати? Я не їжу підстав для цього. Адвокат Ігор Притикін говорить, його підзахисний не перевищував швидкість руху та їхав головною вулицею, а водій маршрутного таксі не дотримався правил дорожнього руху, що спричинило ДТП. Диспозиція статті 286, вона нас відсилає до правил дорожнього руху. Правила дорожнього руху регулюють порядок дій кожного з водіїв. Наш підзахисний не в підозрі, не в клопотанні, жодним чином, я взагалі так роблю, мене дивується, як можна не вказувати, що один водій рухався головною дорогою, інший водій маршрутного транспортного засобу рухався другорядною дорогою, не виконав вимоги знаку, дорожнього знаку 2-2-100, проїзд без зупинки заборонений. Допиті свідків, які маються в розпорядженні самого ж органу досудового розслідування, зазначено, що свідки вказують, що він проїхав без зупинки, не без зупинки вказаний дорожній знак, не виконав його вимоги. Суддя Світлана Гречана під час розгляду справи встановила, що копії медичних висновків щодо підозрюваного не співпадають з оригіналом. Від оригіналу в статті висновок пункту 10 висновок огляду зазначено, що Прокопенка перебував у стані, і там вже дописано, наркотичного сп'яніння. В оригіналі також в графі пункта Б написано «під дією лікарських препаратів». Але в ксерокопії, яка надана була в минулому судовому засіданні прокурору, такого запису графі Б взагалі не було. Суддя Світлана Гречана оголосила перерву до 11 березня для виклику та допиту лікарів, які складали висновок по наркології Дмитру Прокопенку. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центральної і вулиці Московської зіткнулися рейндж-ровер і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалась 4 людини, одна з яких згодом померла. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вчора у Миколаєві відбулись навчання для персоналу міської лікарні номер 1. Відпрацьовували механізм дій у випадку підозри зараження на коронавірусну інфекцію. За легендою, в лікарню звернувся чоловік, який повернувся з-за кордону та протягом 3 днів має високу температуру тіла. Оглядова – перший кабінет, в який потраплятимуть пацієнти лікарні. Працює цілодобово. Окрім стану здоров'я, лікар питає про кількість людей, з яким контактувала ймовірно інфікована коронавірусом людина. Чим ви добирались к нам? Прилетів самолітом в Одесу. А потім із Одеси сюди? А з Одеси мене кум забрав. На машині? Да. Потім лікар оглядає пацієнта. Підозрюють коронавірус, каже Роман Кочкуров, завідуючий приймальним відділенням. Тому поверх маски вдягають захисний респіратор та окуляри. Якщо вдруг больной чихнет или кашлянет,
значит, это все попадает на респиратор, а не на мою внутреннюю маску. И надеваю защитные очки для того, чтобы не попал на мою слизистую оболочку. Поки пацієнту вимірюють тиск, температуру тощо, дані яких, за легендою навчань, свідчать про стан середньої тяжкості, викликають швидку допомогу та сповіщають керівництво лікарні. Далі пацієнта супроводжують в карету швидкої медичної допомоги, всі в спеціальних одноразових захисних костюмах. Кожен прийомний покой, і ми, і БСМП, і ми такі. Кожне приймальне відділення, і ми, і ЛШМД маємо ось такі набори для захисту лікаря та для захисту медперсоналу. Масок, хочу вам сказати. У нас взагалі 9 тисяч, і рукавичок є з запасом. Коли хворого відвозять, персонал лишається тут. Він обробляє руки та відкриті ділянки тіла, перевдягається та, в принципі, може працювати далі. Ізолятор у нас обладнаний витяжкою, плюс там працює кварц. Приміщення знезаражується. Перебуватиме потенційно хворий на коронавірусну інфекцію у Миколаївському обласному центрі інфекційних захворювань, де у пацієнта візьмуть аналізи. Тести, мазок роблять спеціально навчені медпрацівники інфекційної лікарні, які проходили спеціальний тренінг вірусологічної лабораторії. Направлятимуться ці аналізи в спеціальну лабораторію охорони здоров'я України в Київ. В центрі інфекційних захворювань пацієнт знаходитиметься в ізоляції. Паралельно в домашній ізоляції мають перебувати ті, з ким тісно контактував потенційно хворий на коронавірус. Краще зробити профілактику, менше контактувати, може менше виїжджати, може подумати про свої якісь особисті заходи. Но водночас, якщо, не дай Бог, буде випадок, ви бачили, що ми до нього готові. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 5 березня на території Миколаївської області хворих на коронавірусну інфекцію не зафіксовано. За даними Міністерства охорони здоров'я в Україні, станом на 9 ранку зареєстровано одну лабораторно підтверджений випадок в Чернівецькій області. Від сьогодні там вводять обмежувальні протиепідемічні заходи на 16 днів, забороняють масові заходи та скасовують навчання. На цю хвилину це вся інформація. Більше новин за півгодини. Рівно о 8:00.